Житомир оговтується після атаки дронів, яку ворог здійснив 9 березня по об'єкту критичної інфраструктури. Місту все ще не вистачає потужностей. Зокрема, не працює вуличне освітлення. Про це в коментарях «Житомир.Інфо» розповів заступник мера Олександр Шевчук. Енергетики теж нам не дають можливості включити освітлення. Сьогодні точно будемо ще без вечірнього освітлення. Надалі будемо вже дивитися після того, як пройдуть вечірній пік, наші енергетики подивляться навантаження на мережу, і тоді вже будемо говорити про те, що чи можемо відновити, на які години і які проміжок. На щастя, ми бачимо, що ми сьогодні всі практично зі світлом. У нас працюють всі світлофорні об'єкти, тому треба чимось жертвувати. У міській раді кажуть, що деякі місцеві бізнесмени дозволяють собі не заощаджувати електроенергію. Наприклад, не вимикають рекламні вивіски. Муніципали влаштують рейди. Я хотів би все-таки, щоб бізнес був сумлінніший. Якщо в нас є зараз світло, да, це не означає, що треба включати всю ілюмінацію, а все ж таки заощадити максимально, тому що є деякі райони на сьогоднішній день залишаються ще без світла, на жаль. Зараз департамент економіки, місце з муніципальної інспекції, поєднані таких невеликих рейдових, так сказати, бригадах, пропрацьовують з приватним бізнесом повулично. Було вже зафіксовано ряд підприємців, яких надмірна кількість освітлення. Місто поки залишається й без електротранспорту. Натомість курсує більше автобусів. Фактично потужності, які потрібно для повноцінної роботи електротранспорту, у нас, на жаль, немає. Тому чекаємо. На сьогоднішній день по всім автобусним маршрутам збільшена кількість на випуску. Замість другого, третього тролейбусу ходять комунальні автобуси. 168 автобусів сьогодні, це враховуючи і комунальних, і приватного перевізника. На сьогоднішній день на автобусних маршрутах пільгових перевезень немає, крім 8 категорій. Це діти-інваліди, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування. Піклування також всі військовослужбовці, поліцейські, працівники МНС і інші категорії, навіть територіальна оборона. За словами заступника міського голови, найближчі дні тролейбуси точно не вийдуть на лінію.